В ефірі інформаційна програма «Вчасно». У студії працює ведуча Андріана Куфель. Вітаю. Лакувальний цех будівлі Ужгородського вищого комерційного училища горів в обласному центрі. Речниця управління ДСН Закарпаття Наталія Батир повідомила, рятувальники одержали повідомлення вчора о 16:10 з Православної набережної. Горіла будівля, яка не використовується на території Ужгородського торговельно-економічного коледжу КНТУ. На місці працювали 10 рятувальників на 4 спецавтомобілях. Близько 17 години пожежу ліквідували. Полум'я не перекинулося на розташовані поруч будівлі навчального закладу. Загиблих і травмованих немає, причину пожежі та збитки встановлюють. Через борги Національні суспільні телерадіокомпанії України вимкнули аналогову трансляцію. Канал винен концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення, що надає послуги трансляції, майже 70 мільйонів гривень. У прес-службі РРТ та на камеру ситуацію поки що не коментують. Далі ЮА «Перший» буде мовити в аналозі тільки в прифронтових областях, каже керівник телекомпанії Зура Баласанія. За його словами, грошей не вистачає, бо з держбюджету виділили вдвічі менше коштів, ніж було передбачено законом про суспільне телебачення і радіомовлення. До кінця цього року НСТУ має близько 260 мільйонів гривень, з них 210 – це зарплата працівникам. У Києві розробили план антикризових заходів, працівникам пропонують піти у відпустки за свій рахунок. Терпець порвався, і вони це відключили. Лист був, попередження було, неодноразове, робили тиждень тому, ледь ми стримали їх, мало би бути, навіть не знаю, як назвати, конференція в Кабміні, доручена Кубіву, Степан Кубів, Кирленко мав би бути, і представники РРТ, і ми. Але воно не сталося, з незрозумілих причин, ніхто нічого не зробив. Ну, суспільне, кому воно потрібно. І тому концерн не витримав вже, бо їм погрожують так само енергопостачальники, кажуть, що їх теж можуть відключити. Ми робимо свої антикризові міри, але це стосується саме людей. Це критичні невеликі гроші порівняно з нашими боргами. Це ті гроші, щоб дозволяли нам просто вижити, вам отримати зарплатню. І все. Дофінансувати суспільне мовлення і розв'язати проблему з погашенням боргів НСТУ до кінця року може Кабінет міністрів. Парламент цьогоріч бюджету не переглядатиме. Про це в розмові телефоном розповіла заступниця голови парламентського комітету зі свободи слова Ольга Червакова. В цьому році вже може тільки Кабмін це виділити, тому що на цей рік вже Верховна Рада не буде голосувати додатково за бюджет. Міністерство інформаційної політики півтора місяця тому підготувало проект постанови про погашення боргів Національної суспільної телерадіокомпанії України. Цей документ передбачає виділити на ці потреби 100 мільйонів гривень, повідомила заступниця міністра інформаційної політики Еміне Джапарова. За її словами, скільки триватиме процедура погодження, прогнозувати складно. Далі постанову повинен затвердити Кабмін. Така бюрократична процедура. Ми не можемо наразі нести відповідальність за кожен орган, який погоджує або не погоджує проекти постанов. Зі свого боку, ми вбачали необхідним розробити його. Насправді для нас, в принципі, реформа суспільного мовника є символічним з точки зору існування незалежної медіа. Ми б хотіли, щоб ці гроші були виділені, погодження. І чим будуть, наразі ми на себе таку відповідальність брати не можемо. Зустріч поколінь, виставку етнічних німців експонуватимуть до 10 жовтня в Мукачеві. Її можна побачити в приміщенні дитячої художньої школи імені Мункачі. Організувала проект Асоціація етнічних німців України. Голова арт-клубу «Політраспектр» Оксана Мецгер повідомила, усі, хто зараз презентує свої роботи, вихідці з німецьких родин, росли в оточенні німецьких традицій та культури. Експозиція демонструє творчість митців трьох поколінь. Найстаршим учасникам понад 70 років, наймолодші – ще підлітки. Писали картини німці з різних областей України – це учасники з Києва, Миколаєва, Білої церкви, Макіївки, Мукачева, Хмельницького. Є також роботи художників із Криму. Загалом на виставці представили понад 30 картин. Цим завершуємо. Наступний випуск дивіться вже менше, ніж за півгодини. Дочекайтеся.